Минулої доби окупанти обстріляли 5 областей. 3 людей загинули, більше десятка поранені. За даними ДСНС, окупанти обстріляли Харківську, Херсонську, Миколаївську, Сумську області та Запоріжжя. Росія ударила ракетами по Сумщині. Про це пише сайт «Обозріватель» з посиланням на оперативне командування «Північ». Окупанти випустили ракети близько опівночі по прикордонному населеному пункту Очкіне. Стріляли із території Росії. Серед особового складу жертв попередньо немає. Інші деталі поки що не розголошуються. Збройні сили України знищили склад боєприпасів окупантів на Херсонщині у селищі міського типу Велика Олександрівка. Ракету, що знищила запас снарядів для російських смерчів, скинули із бойового безпілотника. Також українські військові ліквідували близько 70 осіб особового складу російської армії. Окупанти з Донбасу намагалися втекти через кордон до Росії, але їх не пропустили. На ситуацію вони поскаржилися, знімаючи відео для розголосу у соцмережах, пише обозріватель. Загарбник нарікає, мовляв, людям доводиться сидіти так уже другу добу. Також скаржиться на прикордонників та офіційних осіб місцевої так званої влади, які не дають їм жодних пояснень. Росія намагається перетворити острів Зміїний на плацдарм. Помітили кораблі із системами ППО. Про це розповів журналіст Андрій Цаплієнко на своєму телеграм-каналі. За його словами, дії Кремля чітко видно на супутникових знімках від 12 травня. Також поруч із островом помітили морський самохідний плавучий кран, що використовується для погрузки та вигрузки боєприпасів, різних вантажів і катерів вагою до 150 тонн. Після повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого Росія зазнала 2 поразок. Вона була як на полі бою, так і на дипломатичному рівні. Про це у Фейсбуці написав міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, санкції та збільшення іноземної допомоги нашій державі у перспективі кількох місяців мають створити умови, за яких Кремль остаточно втратить шанси на успіх. А ще Резніков додав, що найближчі тижні для українського спротиву проти Росії будуть важкими, адже війна перейшла у нову довготривалу фазу. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час онлайн-зустрічі із впливовими європейськими посадовцями і дипломатами заявив, що було б наївно розраховувати на те, що російське керівництво відмовиться від своїх планів через зниження рівня життя громадян. Тож потрібно зробити так, щоб фінансова система Росії не впоралася з цим тягарем і щоб російська промисловість не мала технічних можливостей, технологій та матеріалів для виробництва знарядь війни. Тому санкції мають бути довгостроковими. Принцип «ніколи знову» має бути підкріплений конкретними діями. Зрадників до кримінальної відповідальності. В Україні викрили осіб, які підозрюються у співпраці з окупантами. Серед них 4 колишніх правоохоронців. Їм оголосили про підозру, повідомляє Нацполіція. Серед колаборантів також опинився 45-річний колишній начальник зміни заводу «Азовсталь», що у Маріуполі. Добре володіючи інформацією про підземні тунелі стратегічного об'єкту, він добровільно почав співпрацювати із загарбниками і публічно показав ворогові всі можливі укриття цивільних та наших військових захисників на території Азовсталю. Пошкоджений російською ракетою торговий центр «Ретровіль» у серпні хочуть відкрити для відвідувачів. Спеціалісти розпочали ремонтні роботи всередині розважального комплексу. Кажуть, повністю торговельно-розважальний центр одразу не відкрити. Ремонтні роботи затягнуться аж до березня наступного року, пише обозріватель. Нагадаємо, під час обстрілу столиці України російськими окупантами ввечері 20 березня пошкоджено кілька будинків і торгових центрів, де невдовзі спалахнула пожежа. Під завалами «Ретровілля» рятувальники знайшли чоловіка, він дивом вижив.